У правовій державі кожен не лише дотримується законів, але й визначених на законодавчому рівні норм і правил поведінки. Стосується це й правил дорожнього руху. Адже, як ви, мабуть, помітили, різні люди по-різному рухаються переходом і на його подолання затрачають різний час. Молоді переходять швидко, літні – повільніше. Час від часу інспекторами ДАІ проводиться акція з роз'яснення пішоходам правил поводження на дорогах. Адже часто саме через їхню необачність трапляються дорожньо-транспортні пригоди. З усіма тонкощами та нюансами пішохідного життя знайомилася Ольга Гриців. В рамках Національного тижня з безпеки дорожнього руху працівниками Державтоінспекції проводиться ряд навчально-ознайомчих заходів з правильного поводження пішоходів на проїжджій частині. Адже необачність може призвести до нещасних випадків, а таких у області з початку року зафіксовано чимало. З метою нашого заходу є дещо дисциплінувати пішоходів, оскільки це є категорія, яка потребує постійного контролю з боку Державтоінспекції. З вини пішоходів сталося в області 33 дорожньо-транспортних пригод, у яких 11 людей загинуло, а 29 отримали травми і каліцтва. Не забувають працівники ДАІ і про школярів. З ними ведеться ряд бесід про правила дорожнього руху та поведінку на пішохідному переході. В школах ми проводимо уроки з безпеки дорожнього руху. Завжди ми роздаємо профілактичні плакати, листівки. Зараз нещодавно ми випустили дитячу розмальовку для початкових класів. Ми вчимо дітей кожної дорожньої ситуації, яка виникає в процесі дорожнього руху. Це і не виходити на проїжджу частину дороги, і не розмовляти по мобільному телефону, і не відволікатися, і не переходити дорогу у невстановлених місцях. Найважливіший елемент культури пішоходів полягає в тому, щоб не створювати перешкод у дорожньому русі і не бути причиною дорожньо-транспортних пригод. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.